Тут для мене все там очевидно, дерусифікація вона має йти, вона має відбуватися, але поряд із цим вона має відбуватися у тобто правовому полі. Якщо мала засідати комісія або група там депутатська, не знаю що, то вона, напевно, мала це робити. Але поряд із цим це відповідальність міської влади, і вона, ну, тобто, має її нести і там сповідувати політику щодо цього. Там, де у нас військові міські адміністрації, тут вже наша відповідальність, тут ми, тобто, чітко розуміємо той план дії, який ми маємо. Все, тут все просто.